Я вас вітаю. Це «Діалоги з Портниковим». Мене звати Власта Лазура, Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день. Добрий день. Віталію, сьогодні герой нашого подкаста – Микола Тищенко. Я не знаю, ви щасливий від цього чи ні? Чесно кажучи, мені нема що сказати про Миколу Тищенка, тому що мені здається, що коли починаються ці розмови про персоналі, то замість того, щоб говорити про системні проблеми, ми говоримо про персоналі. Ми починаємо говорити про людей, і ви в цій ситуації нагадуєте мені іншу відому журналістку, але російську, Юлію Латиніну. О, Боже. Яка під час розмови зі мною, замість того, щоб проговорити про те, як реально складаються стосунки між російським і українським народами упродовж сторіч, починала говорити про якісь персоналі. Ось ця людина, як ви до неї ставитеся? Ага. А вона була хорошою чи поганою? І в даному разі, я не буду вас називати Юлією Властовою, ні. І в даному разі ви штовхаєте мене на цей слизький шлях, від якого я завжди намагаюся відбитися. Чому? Тому що я, в принципі, завжди говорю про системні явища. Ніякого персонального здобутку Миколи Тищенка, ніякої персональної справи Миколи Тищенка не існує в природі. Є система управління і підбору кадрів. У 2019 році українські громадяни обрали президентом країни людину, яка ніколи не займалася професійною політичною діяльністю і ніколи навіть цією діяльністю не цікавилася до того моменту, як не вирішила йти у очільники держави. Ба більше, після цього на парламентських виборах депутатами обирали людей, які також не мали ніякого відношення до політичних процесів. Це була умова партії «Слуга народу». Якщо ви хочете бути нашим депутатом, ви ніколи раніше не мали можливості займатися політичною діяльністю, як такою, бути депутатом Верховної Ради тощо. Інакше партія «Слуга народу» не буде висувати тебе по власних списках чи підтримувати як мажоритарника. Ті політичні сили, які вважали, що політика – це професійне заняття, вони маргіналізовувалися і президентом країни, і тією новою партією, яку він створив, і громадянами, які абсолютно спокійно поділяли таке переконання про участь у політичних процесах. Але, Віталій, «Слуга народу» не єдині, хто зайшли в парламент з такими умовами. Якщо я не помиляюсь, наприклад, партія Вакарчука «Голос» такі самі умови висувала до своїх кандидатів. Звичайно, я погоджуюся. Ну, це теж так. Абсолютно не може вітатися. Я і з таким підходом, з точки зору партії «Голос», не погоджуюся. Ну, просто в «Голосі» не було таких, як Тищенко. В «Голосі» не було таких, як Тищенко. В «Голосі» просто не було таких, як Тищенко, з однієї простої причини. «Голосу» майже немає депутатів в парламенті. Якщо б у партії «Голос» в результаті такого підходу була така фракція, як у партії «Слуга народу», то, може, їхній підход би не спрацював. Хоча там був трішки інший підхід, вони спиралися на активістів, на людей, які були залучені у громадське життя, активно. На менеджерів. На менеджерів. Угу. Там був інший кадровий підхід. Угу. А у партії «Слуга народу» вийшло, що кадровий підхід сполучав випадкових людей із людьми, які були особисто відомі президенту або представникам його найближчого оточення. От Микола Тищенко, він вже не є представником випадкового підходу. Він людина, яку вони особисто знали. Я не знаю, там, яким був рівень їх зв'язків, але ми знаємо, що... Ну, ми знаємо, який був рівень зв'язків. Микола Тищенко був кумом і залишається кумом Андрія Єрмака. Але ж Володимир Зеленський не є кумом Миколи Тищенка. То, а Андрій Єрмак на першому етапі президентства Зеленського навіть не був очільником його офісу. Я кажу про зв'язки Зеленського і Тищенка. Ну, Тищенко брав участь в концертах «Кварталу», мені здається, там, ну, в шоу-бізнесі їхні зв'язки перетиналися. Та ні, він там, пам'ятаєте, Зеленський його пародіював, мускули цілував собі. Знаєте цю історію в «Кварталі»? Ні. Ну, добре, ми на цьому моменті покажемо. Не стежив за творчістю Володимира Зеленського, чи скажеш, ніколи, так. Тому тут є теж повним, я б сказав, анальфабетом. Все, пропускаємо. Це ж якісь гумореськи він робив до політичної кар'єри, так, Зеленський. Так. Він пародіював Тищенка. Ну, не тільки ж, пам'ятаю, що він багатьох пародіював. Багатьох, у нього ж така багаторічна кар'єра, так, він ветеран естради. Але Тищенка він пародіював теж доволі жорстоко. Зрозумів. Так. Ну, добре. В будь-якому разі це лотерея. Коли таким чином підбираєш кадри за принципом особистої відданості, особистого знайомства або випадковості, так би мовити, заповнення анкети в інтернеті, може бути абсолютно різні люди в управлінні державою від уряду до законодавчої влади. І я, до речі, казав, що я завжди
запрошував на свої ефіри на телеканалі «Еспресо», коли там був перед війною політклуб за участю депутатів, запрошував завжди депутатів від партії «Слуга народу». І приходили люди, яким було що сказати, які були абсолютно конкретно законодавцями, які були на таких очевидних патріотичних позиціях. Різні люди. У них були різні погляди. Але я з ними... Була Мар'яна Безугла, скажімо, неодноразово в моїх ефірах. Але і цим людям завжди було що сказати саме з точки зору політичної. Мар'яна Безугла нема, може багатьом не подобатися, я не можу назвати себе прихильником її політичної діяльності, але вона точно має позицію, правда? Абсолютно. Ну от. І от ці люди могли ці позиції викладати. Це були позиції політичного характеру. Але є люди були, яких я вважав більш близькими до, скажімо так, патріотичних фракцій парламенту. От, менш близькими, люди, які притримувалися, очевидно, таких напівОПЗЖ-шних позицій, до мене, звичайно, не приходили, вони ходили на інші канали. Ага, так, на канали. Або їх туди відправляла прес-служба партії «Слуга народу», наскільки я розумію, там ніколи мови про самостійну ініціативу теж не йшлося. Тобто всі прекрасна прес-служба точно знала, кого куди делегувати. А це ви до чого говорите? Що це лотерея, що тут можна як в як Ною, знаєте? Зеленський в цьому плані як Ной, у нього кожної тварі по парі. Він може кого завгодно, куди завгодно відправити, і буде ілюзія, що ось це тут людина патріота, тут людина хоче домовитися з Москвою, я маю на увазі до війни, а тут людина просто ресторатор. Ну, тобто, це ніяким критеріям професійності, політичної діяльності, розуміння відповідальності перед співвітчизниками, воно не визначається. Тому що як виглядає класична політика в нормальному середовищі? Ти приходиш до молодіжної організації якоїсь політичної сили. Це не ресторан «Велюр». Це молодіжна організація якоїсь політичної сили. Треба не помилитися дверима, як Філіп Кіркоров. Так, не я зайшов «Велюр», не в ту двері. Да, не до «Велюру», а до молодіжної організації. Стаєш депутатом районної ради, стаєш депутатом місцевої ради, потім стаєш депутатом парламенту, потім стаєш міністром, потім балотуєшся на посаду прем'єр-міністра, потім врешті-решт стаєш президентом. Це не обов'язково, що на це пішло 30 років. Якщо ти дуже талановитий, як Еммануель Макрон, ти можеш зробити кар'єру набагато раніше, але головне, щоб ти пройшов ці етапи і зрозумів рівень своєї відповідальності. Якщо ти не проходиш ці етапи і не розумієш рівень твоєї відповідальності, то тоді ти можеш спиратися тільки на лотерею. Є інший, чи є інший шлях? Є. Можна стати громадським активістом. От як Беппі Грілос, людина, яка створила рух «П'ять зірок». Ми говоримо, що там «Слуга народу» чи рух «П'ять зірок» – це схожі партії, але неправда, не схожі. Рух «П'ять зірок» існував як громадська сила, проводив мітинги. Його лідери, Віталія маю на увазі, його лідери висували свої погляди на майбутнє. Так, кажуть, що за ними також стояв якийсь олігарх італійський. Але тим не менше, ця партія перед тим, як потрапити до парламенту і потрапити в свою чергу потім до уряду, проводила досить довгий час в рамках громадської активності. І люди, коли голосували за представників цієї партії, вони голосували не за клоуна Беппі Гріло, ну він професійний цирковий клоун, так, а за громадських активістів. І ця людина, яка виступала в цирку, вже мала довгий час реальної політичної громадської кар'єри. І це треба зрозуміти. Що питання не в тому, ким була людина до того, як вона прийшла в політику. А питання тому, як вона цією політикою займалася на момент, коли вона вирішила взяти участь у змінах у власній державі. Я зрозуміла. Я запитала вас про Миколу Тищенка, а ви розповіли про всю систему і запропоновані обставини, в яких Микола Тищенко не може не відбутися. Так, був депутатом. Я просто для нашої аудиторії скажу, що якраз сьогодні ДБР вручило підозру Миколі Тищенка, і я процитую, що сказали в ДБР, що 20 червня 2024 року у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого колишнього військовослужбовця ЗСУ. Його утримували протягом певного часу, завдали тілесні ушкодження і так далі. Ми не знаємо, чим завершиться ця історія. Його взагалі, можливо, відпустять під заставу і потім визнають невинним, і він повернеться в парламент і буде далі працювати. Мене тут Микола Тищенко насправді цікавить найменше. Я хочу зрозуміти,
реакцію Володимира Зеленського, Андрія Єрмака і взагалі політичного керівництва країни. Ну, Андрій Єрмак, здається, прореагував, він сказав, що він не має з ним більше нічого спільного. Він сказав, що я хрестив його сина, так, ми куми, але я взагалі відміжовуюся і не підтримую те, що він робить. У мене дуже просте питання, а не запізніла реакція? В принципі, Микола Тищенко і дуже схожі з ним люди, вони ж давно роблять дивні вчинки. Це дивне, це перший епізод. Пам'ятаєте історію з поведінкою під час коронавірусу? Фермон, день народження дружини. А Микола пам'ятаєте, Тищенко, що відбулося з одним політиком у Великій Британії, який провів саме таку вечірку у себе вдома? Набагато скромнішу. Себе вдома. І що з ним сталося? Борис Джонсон втратив посаду. Втратив довіру населення і взагалі перетворився на політичного маргінала. А тут все нормально. Так, власне, це про що говорить? Що зараз Андрій Єрмак вирішив взяти слово і засудити Миколу Тищенка. Ну, тому, ви що, цього звичайно, не бачили раніше? Тому що ця ситуація вже пов'язана із тим, що був напад на колишнього військового. Тому що є фактор військового. Так, а якщо б це був не військовий, я думаю, взагалі б нічого Єрмак не було. Єрмак боїться військових. Ні, я думаю, суспільної думки. А якщо б це був не військовий, я думаю, що сказав, ну там щось незрозуміло, щось напали на людей, ми не знаємо, чого вони... Поштовхалися трохи. Да, ну погано. Ага. Ну, але ніхто б чи не особливо різко б не відреагував. Просто тут Тищенко, сам, можливо, не усвідомлюючи, перейшов червоні лінії, тому що він не бачить цих червоних ліній. А Таїланд – це не червона лінія була? О, ну так, він винирнув в пісках Таїланду неочікувано. В той час, сказав, як влада війна... сама вирішує, яким з опозиційних депутатів, що потрібно для держави, щоб були різні рівні діалогу, виїжджати за кордони, не виїжджати, і нас продовжують переконувати, що це кричуще політичне свавілля, яке перетворює, звичайно, Україну на якийсь ремейк інших колишніх радянських республік, тільки у війні, що це правильно. Знаєте, що тут мене ще дуже сильно турбує в цій історії? Микола Тищенко, його ж вигнали із партії, із фракції, від нього відмежувалися його там колеги по парламенту, але він продовжує говорити, що він людина президента. І низка політологів, з якими я спілкувалася, вони кажуть, що якби президент вийшов і зробив публічну заяву, я закликаю Миколу Тищенка скласти мандат, можливо, той би мандат склав. Але Володимир Зеленський таких заяв не робить. Чи вартує президенту опускатися до рівня Тищенка і закликати щось його зробити? Президент відповідає за кожного депутата Верховної Ради від партії «Слуга народу», тому що ці люди ніколи в житті не потрапили в парламент, а щоб не особиста підтримка президента. Вони самі по собі, кожен нічого не варте. Тобто, знову таки, там є різні люди. І я абсолютно можу уявити собі, що кожен з них мав би можливість зробити свою політичну кар'єру. Але факт залишається фактом. В образі депутатів від партії «Слуга народу» кожен з них потрапив до парламенту тільки тому, що люди голосували не за них. А за Зеленського? А за Зеленського. Нікого з них жодна людина не знала. Це вже питання про її відповідальність українського суспільства. Але так чи інакше, треба пам'ятати, що президент відповідає за кожного депутата. Він відповідає за кожного міністра, тому що ці депутати завжди голосували не за міністрів, які вони самі висували, так, як мало бути за українським законодавством і за Конституцією, а за тих, кого запропонував Володимир Зеленський. Він відповідає за кожного працівника власного офісу, тому що він їх підбирав, за кожного працівника Ради національної безпеки і оборони, за кожного керівника Збройних сил України. Так виглядає українська держава. За все, що відбувається в нашій державі, відповідає одна людина. І це не Андрій Єрмак. Тому що Андрій Єрмак теж призначений на свою посаду Володимиром Зеленським. Це Володимир Зеленський. І за кожний вчинок кожного депутата відповідає Володимир Зеленський. Я не знаю, наскільки у Зеленського є механізми, щоб примусити Тищенка скласти мандат. З великим рахунком вже дійсно все зроблено. З партії виключено, з фракції виключено. Тищенко мажоритарник. Це питання до киян. Він мажоритарник від Борщагів. Борщагівки. Район в Києві. Не знаю, нічого спільного з Закарпаттям цей район немає, але в Закарпатті теж Микола відзначився багато чим. Ну от, що вони обрали своїм депутатам людину, про яку вони нічого особливо не знали. Мешканці цього району. Просто тому, що вони довіряли Зеленському. Хотіли, щоб Зеленський отримав керований парламент. Ну, отримав. Угу. Ну, окей, всі мрії відбулися, так би мовити. Тобто, якщо сповідувати найкращі політичні традиції, можливо, Європи, чи правильно я вас зрозуміла, Зеленському би вартувало було зробити якусь заяву по Тищенку? Я думаю, що Зеленський зробив все, що міг. Я тут не збираюся говорити, що Зеленський має виступати і вимагати від Тищенка, щоб він склав мандат. А що ви маєте на увазі, зробив все, що міг? Ну, що ДБР прийшло до Тищенка? Ні, я маю на увазі, що Тищенка не депутат від пропрезидентської фракції, не входить в пропрезидентську партію. Ну, що ще говорити? А питання з мандату. Президент не може нікого примусити скласти мандат. Він може зробити політичну
політичну заяву. І це точно не його задача робити політичні заяви про складання мандатів. Це якраз буде втручання в справи законодавчого органу. Президент як лідер партії «Слуга народу» фактичний. І людина, дякуючи якій утворилася ця фракція, ось, в принципі, може вплинути на фракцію і партію. Моральним авторитетом. Але не на Тищенка як такого. Я не думаю, що він має комусь говорити, хто має складати мандати чи ні. Це вже питання, скажімо так, суспільства, процедури, таке інше і таке інше. Ну, ми розуміємо, що у нас немає можливості відкликати Тищенка з депутатства. Але ж тут є ще інший момент. Який? Навіть якщо Тищенка не буде депутатом, все одно залишиться Тищенка. Це ж не питання депутатства. Ну, це питання окремої особистості. Ну... А що, як Тищенко, який ходить там по Дніпру, це не окрема особистість? Це він ходить як саме як народний депутат? Така людина не може найняти собі приватну охорону, мобілізувати та умовити якихось поліцейських. Ви знаєте, як сказав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, неважливо, хто були ці люди, закон для всіх один. Але мені здається, що все-таки важливо, це звичайна людина, там якийсь бандит чи ще хтось, чи це народний депутат. Звичайно, погано, що людина у статусі народного депутата може робити такі речі. Але якщо людина не народний депутат, говорить, що вона близька до Зеленського, навіть на що це не відповідає дійсності, і з цим всі погоджуються, то ця людина навіть в якості ненародного депутата може собі дозволити багато чого. Вона просто не дозволяє. От умовно кажучи, от є колишній перший помічник президента України Сергій Шефір. Сергій Шефір. Чи він ще помічник? Його відставка? Ну, мені здається, він вже відійшов від справ, якщо він не зберігає якусь формальну посаду. Ну, от, він все одно близька до Володимира Зеленського людини. Дуже близька особисто. Має значення, що він перший помічник чи народний депутат. Він Сергій Шефір. У нього така посада. І це є з точки зору функціонування влади набагато важливішим, ніж будь-які, я б так сказав, формальні посади, які ця людина займає. Ну так виглядає влада в Україні. Я, знаєте, що не зрозуміла ще в історії з Тищенком? Я не знаю, може ви тут мені розтлумачите, а може й ні. ДБР же оголосила йому підозру. ДБР – це такий орган, який до будь-кого просто так не приходить. І той факт, що вони прийшли до Тищенка, чи думаєте ви, що це якась була вказівка зверху? Чи ви думаєте, що вони відпрацювали максимально незаангажовано? Я думаю, незалежно? Що вони могли помітити, що час недоторканності Тищенка закінчився. Застосувати свої повноваження. Я не буду вам говорити, хто їм телефонував, хто ні. Бо я не маю, на відміну від ДБР, можливості прослуховувати телефони громадян України. Але я абсолютно допускаю, що вони могли самі зрозуміти, що так буде краще для них з кар'єрної точки зору, щоб вони помітили. З кар'єрної точки зору. Знаєте, що мене ще повеселило? Вони ж там показали гроші у Тищенка. І я подумала, ну що вони хотіли сказати цими грішми? Ну ми ж знаємо, що Тищенко до політики не був звичайним вчителем історії, умовним Василем Голобородьком. Він був багата людина, в нього могли бути гроші під диваном. Звичайно. Що ви хотіли нам сказати цими грішми? А це такі соціальні фокуси. Ви знаєте, що та людина, яку ви тепер не любите, вона ще має гроші, тому ви можете не любити її ще більше. Ну, це не а дуже тоді, добре. А тоді, коли ви за неї голосували, ви мали думати, що він їздить на велосипеді до ресторану «Велюр». Але Тищенко був багатою людиною, звичайно. Ми не знаємо, як він заробив ці гроші, і не приховував це. Так. І коли ДБР приходить і показує мені якісь там складені гривні і долари, в мене питання, і що? Може, це підтримка української він це банківської системи. Він це з концентрів набрав, він це на Закарпатті десь там на лісах настриг. Ну, тобто, я контексту цього не розумію. І саме тому мені здається, що тут є якийсь елемент піару. Ну, звичайно, бо це красиво. Знаєш, ти приходиш до людини, якій ти передаєш підозру, і показуєш, як у неї гроші під канапою. І це формує певну, мені здається, ненависть до людей просто з грішми. Ну, або, може, люди, яким подобався Тищенко в ролі Робін Гуда, мають в ньому розчаруватися, що ви, знаєте, виявилося не Робін Гуд, це все й відомі речі, знаєте, як з радянських пісень, що виявився наш батько народів не батьком, а покидьком. Ну, раніше були для цього партійні постанови, а зараз є зйомки наших правоохоронних органів. Ви знаєте ще одну кадрову ротацію? Ні, ну Тищенко це не про кадрову ротацію. Не кадрова ротація. Тищенко це окремо. Це про любов. Про любов? Ну, про любов в команді, я не знаю, про дружбу. Любов. Про дружбу, яка не виправдала любов сподівань. Любов живе 3 роки, ну в даному випадку з Тищенком вона прожила
5 років. Невідомо, подивимося. Невідомо. Та ми це ж знову таки, ви ж кажете, що не перша історія, подивимося на фінал. Але разом з цим, ну просто паралельно відбувалися ці два різні процеси. Володимир Зеленський звільнив топ-генерала Юрія Содоля, і мені здається, керівника об'єднаних сил ЗСУ, і мені здається, тут теж є елемент політичної історії. Чи, можливо, я не погоджуюсь, тому що після того, коли військові зробили заяву, написали заяву до ДБР, коли журналісти почали говорити про Содоля, народні депутати, згадана вами Безугла, почала говорити про Содоля, складається враження, що Зеленський ніби дослухався, хоча він Содоля недавно призначив, ось на початку року дослухався і зняв його. І в мене трошки не складається пазл, бо коли вже йому роками говорять про Татарова, наприклад, він його не звільняє. А про Содоля два дні поговорили, думаю, і звільняють. Ну, може, якраз має у вас скластися пазл. Ми маємо завжди вирішувати, що було раніше, курка чи яйце. Тобто, що було раніше, Зеленський чи Безугла. Тобто, чи стала Безугла критикувати Соболя, якщо б не Содоля, якщо б не знала, що певні кадрові висновки вже готуються. Вона ж не випадково, очевидно, виступала з певними там заявами на адресу генерала Залужного. Вона ж усвідомлювала тенденцію. Вона досвідчена людина. І от як на відміну від Тищенка в політиці. І вона якраз робить ці заяви, які відповідають настроям. Вона розуміє, що їй потрібно говорити. Ви думаєте, Залужна. Ви думаєте, що Безугла знала, що на Содоля вже є папочка, і вона просто вийшла з такою заявою? Я ж не можу це стверджувати. Там потрібно запитати у пані Мар'яни. Але я маю на увазі, що послідовність може бути інакшою, ніж вам здається. І цього я не можу вам просто сказати. Тобто не спочатку виступи Безугла та інша критика Содоля і указ Зеленського, а спочатку рішення Зеленського, яке потім було оформлено в указ, а потім критика. Ну, скажімо, з боку пані Мар'яни. Саме тому я й запитую, що... Але цього ми не можемо знати. Але просто той часовий проміжок, який минув між критикою і рішенням, він наводить на певні думки, але це тільки думки. В нас немає фактів. Я завжди вважаю, що журналістика має працювати з фактами, а не з тим, що відбувається при дворі. Я говорила з деякими військовими і політиками, і вони мені розповідали про те, що так, Юрій Содоль має не дуже гарну репутацію у війську, але загалом під час повномасштабної війни хейт щодо генералів – це не дуже добра історія, і до неї не треба доходити, тому що це дуже небезпечно під час війни. Але ми бачимо, що у політичного керівництва країни весь час є впевненість, що воно здатне оцінювати компетентність військових. І це теж не в перший день відбувається. Мені здається, що якраз кульмінацією є не відставка генерала Содоля, а якраз відставка генерала Залужного. Наскільки політичне керівництво країни готове абстрагуватися від власної ролі у військових операціях, це питання, про яке в мене немає відповіді. Ну, не зрозуміла вас. А що значить, наскільки готове? Мені здається, політичне керівництво максимально дистанціюється від якихось публічно, принаймні, військових питань. Ну, публічно. Мені б хотілося сподіватися, що це так. А це не так? Я цього не знаю. Це питання, яке треба задавати військовим. Наскільки вони отримують якісь пропозиції, які мають політичний характер і даються в знаки на їхніх рішеннях у війні. Але чи правильно я розумію, що Володимир Зеленський оцим кроком публічного звільнення Содоля, він трішки підняв собі політичний або просто рейтинг там серед військових? Я не знаю, як військові до цього поставилися. Я думаю, що в принципі таке рішення, воно говорить про те, що президент може дослухатися до військових. Але проблема в тому, що можуть бути різні групи військових з різними претензіями до різних генералів. Так взагалі складається завжди ситуація під час війни. Я хотіла згадати ще одного кадра, так, персонажа в команді Володимира Зеленського. Це Павла Кириленка, голова антимонопольного комітету. Чому я про нього згадую? Тому що якраз зараз Україна починає переговори про вступ до ЄС, і була затверджена делегація, і в цю делегацію увійшов Павло Кириленко, голова антимонопольного комітету, щодо якого навіть наші колеги робили розслідування, і з'ясували, що коли Володимир Зеленський в 2020 році призначив його керівником Донецької області, після того людина збагатилася на 70 мільйонів гривень, обзавелася майном, нерухомістю, автівками, сказав це все дідусі, бабусі, десь там нажили з 90-х. І це ще одна така, знаєте, ну, скажімо так, бік медалі, коли ось є купа претензій, здавалося б, і в правоохоронців, і у суспільства, а його не звільняють. А я ж не буду вам розповідати історію, про яку я вже почав розповідати, про систему управління, лотерею, відданість. Я ж не можу це повторювати 45 разів під час одного подкасту.
Але це теж частина цієї історії. Звичайно. А те, що президент призначив членом делегації, ну це абсолютно логічно. Якщо його не звільняють і формується делегація на перемовинах з Євросоюзу, то за посадою в цій делегації, звичайно, має бути голова антимонопольного комітету, тому що частина цих перемовин якраз буде пов'язана з демонополізацією. Це абсолютно ясно. І це ця людина має за посадою там бути і розмовляти з європейськими урядовцями. Чому саме ця людина на цій посаді, це вже інше питання. Я про те, що звільнення і відсторонення якісь дуже вибіркові, і я не бачу логіки. Ну, знову таки, я змушений повертатися до початку нашої розмови і пообіцяти вам, що ви логіки ніколи не побачите. Не очікувати на логіку. Ні, не треба очікувати на логіку. Віталій Портников закликає не мислити логічно, коли ви розбираєте політичні процеси в Україні. Коли ви розбираєте актуальні політичні процеси в Україні, перестаньте мислити логічно. Залиште надію, коли ви сюди заходите, як казав Вергілій Данте під час їхньої подорожі до пекла. Амінь. У нас на сьогодні все. Це «Діалоги з Портником». Я вам нагадаю, що крім того, що ви можете нас дивитися на Ютубі, ви можете нас ще слухати на таких подкаст-платформах, як Spotify і Apple Podcast. І побачимося через тиждень. Дякую.